третю добу Україну замітає снігом. У більшості областей хурделиці, сильні морози та шквальні вітри. На дорогах ожеледиться, рух ускладнено, автівки застрягають у заметах. 175 населених пунктів наразі залишилися без електроенергії. Через сніг обмежили рух вантажівок та великогабаритного транспорту у Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Кропивницькому, Миколаєві, Одесі та Херсоні. Рятувальники та комунальники перейшли на посилений режим роботи. Докладніше про ситуацію – наші кореспонденти. На Сумщині за ніч випало понад 20 сантиметрів опадів. Без електроенергії близько десятка селищ. На 1 березня на всій Сумській області спостерігатимуться сильні пориви вітру, які сягатимуть від 15 до 20 метрів за секунду. Також і надалі будуть сильні снігопади та хуртовини. На Харківщині рятувальники витягли зі снігових заметів 10 автівок. У самому Харкові знову стався прорив на проблемній теплоцентралі. Мешканці кількох вулиць на Салтівці вночі були без тепла. Потім їх перекинули на резервну гілку. Перемети на дорогах достигали до 60 сантиметров. На 6.00 утра у нас было 13 населенных пунктов полностью, и 7 населенных пунктов было частично обесточены. Но самый крупный населенный пункт – это Ольшана, Дергачевского района, где-то 2000 населения. В Одесі вантажівкам в'їзд до міста заборонено. У школах і дитсадках продовжили вимушені канікули. Отработок в вихідні дні у нас не буде. Весь матеріал буде уплотнен, і за счет этого уплотнення ми догоним програму. На Буковині сильні морози тримаються уже третю добу. Вночі стовпчики термометру опускаються до мінус 18, а в гірських районах подекуди до мінус 22. А от із чим є проблеми, так це з бурульками. Містяни бояться, а комунальники цим не переймаються. Тому активісти організували своєрідний флешмоб. У соцмережах пропонують виставляти фото найекстравагантнішої бурульки і зазначати адресу. Служби, які повинні цим опікуватись, констатують, що немає ліцензованих працівників. Ну а чим ми займались до цього? Може, воно і нічого нового, але однозначно піднялась тематика, воно на слуху. Люди вже принаймні підсвідомо будуть розуміти, що така небезпека існує, і будуть пам'ятати за це. Поліцейські та рятувальники закликають не виїжджати на власному транспорті без нагальних потреб та не залишати припарковані автівки на узбіччях, щоб не заважали розчищати дороги. Богдан Вербицький, Андрій Анастасов, Світлана Шекера, Ольга Паламарюк та Ігор Ріга. Новини телеканалу Інтер.